Комінули ще з вірмасне кажав не єдне жіч безпілотники з Осков та Ішповни та є поліція. На території Республіки Коми правоохранители контролируют дорожную обстановку в режимі реального времени з помощью безпілотних літательних апаратів. Главная цель – профилактика грубых нарушений правил дорожного движения и предотвращение дорожно-транспортных происшествий. Дрон «Аджедапас» є став самоярд мету ясвилини онлайн-режими «Нустащерпасе», мовив са відомство. Сичка ОНИ госавтоінспектор ясвірмени дуже рідний порядок «Нушта Бурджика».